лобастенький Сеня. Так. Сеня, ему больше года, он молодой. Значит, это Сюзи шоколадная у меня. Сюзи, она, ну так получилось, только родила, пришлось ее взять. А ще пенсіонерка Лялечка, її друг Крошик. Поряд в корзинці немовляти і за 20 підлітків той-тер'єрів і чихуахуа. З таким господарством 60-річна Тетяна вибиралася з Краматорська після трагедії на залізничному вокзалі. Машина маленька, що успіли, то схватили. Малышей взяли, тому що старичку взяли, тому що вони без мене не зможуть. І виїхали. Я не збиралася виїжджати. Ну так прийшлося. Где мы только не искали, куда мы не звонили с собаками, никто нас не принимал. Доки в інтернеті не натрапила на повідомлення кропивничанина Сергія, у заміський будинок з просторим подвір'ям і вольєрами чоловік приймав переселенців лише з тваринами. Раніше у нас був свій розплідник лаяк. Я вирішив, що цей час треба мені бути волонтером, я безкоштовно це все забезпечую. Першими, розповідає волонтер, приїхали люди з Київщини та Луганщини з алабаями. Вони всі побували під бомбіжками, під стрільбою. Потім гості зі Слов'янська, з Канекорсу, Барою. Ми з ним зв'язались і він нас приютив. Згодом додалась родина з Краматорська з власним розплідником тер'єрів і вівчарок. И какие бы они у нас ни были хорошие, породистые, воспитанные, никто, когда услышит, сколько собак и какие собаки, ну, к примеру, овчарки, все сразу говорят, да, пожалуйста, мы детей пристроить не можем, а вы говорите собак. А в господарстві Сергія знайшлось місце кожному, хто в будинку, хто у вольєрах, а хто в манежі на подвір'ї, немов у яслах. Всі собаки вже розподілені таким чином, щоб вони один з одним не вступали в конфлікти. І ті, хто не конфліктні, вони разом. Переселенці тепер під Кропивницьким живуть дружньою родиною, допомагають один одному доглядати за тваринами, мріють про повернення додому. Але, кажуть, поки разом із рятівником Сергієм не відсвяткують перемогу, не поїдуть. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини, CBN.